Всім привіт! З вами I Love Create School. Мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо з вами творити таку прекрасну, причудову маленьку сумочку в стилі Zara або Mango. Вони були в декількох колекціях, але трошки інші. Ми будемо імпровізувати. На таку сумочку в мене пішло трошки більше одного моточка. Шнура з люрексом Шикімікі. Ось його етикеточка Ribbon Glossy. Це плаский шнур, бачите, по типу трикотажної пряжі, але він не тягнеться. Я використовувала гачок 5,5 мм. А ви обираєте гачок під свою щільність в'язання. Почнемо з в'язання основи сумки, і для цього ми набираємо, до речі, неправильно вам сказала, в'язала я гачком 4,5 мм, тому що я хотіла, щоб сумочка гарно тримала форму. Але, повторюсь, обирайте під себе. Тобто 4,5-5,5 мм для цього шнурочка ідеально. Набираємо 60 повітряних петель, але вони повинні дуже щільно бути набрані, тому що цей візерунок, він трошки, ну, краєчок повинен бути щільним, щоб він не розходився в боки порівнянні з основним візерунком. Зробили вузлик і набираємо 60 повітряних петель. 2, 3, 4. Бачите, щільно-щільно я набираю. 5, 6, 7, 8. Набрали потрібну кількість петель. І починаємо в'язати у другу петлю від гачка. Тобто ця не рахується петля. Це перша і це друга від гачка. Вставляємо під верхню напівпетлю. Захватуємо робочу ниточку, витягуємо її так добренько, щоб вона була в два рази довша, ніж петля на гачку. Накидуємо робочу ниточку і прив'язуємо стовпчик без накиду. Потім робимо одну повітряну петлю. Петлю на нашому ланцюжку пропускаємо і вставляємо гачок через одну петлю. І знову в'яжемо стовпчик без накиду. Витягуємо, бачите, так трошки, щоб вона була довша за петлю на гачку. І прив'язуємо стовпчик без накиду. Знову повітряна петля. Тут петлю пропустили. Через одну вставляємо гачок. В'яжемо до кінця ряду. У нас з вами буде таких, бачите, 30 стовпчиків, тобто 60 повітряних петель ми набрали. І 30 стовпчиків у нас тут буде, тому що ми в'яжемо через одну петлю до кінця рядочку. В кінці ряду у нас залишається 2 петлі. Останню ми робимо 30-й стовпчик. Робимо повітряну петлю і повертаємо на інший бік. Другий рядочок ми починаємо в'язати стовпчики над стовпчиками, повітряні петлі над повітряними петлями. Тобто вставляємо гачок ось в цю першу петлю, витягуємо і прив'язуємо. Робимо повітряну петлю і тут також петлю пропускаємо. Над стовпчиком, бачите, вставляємо знову гачок і прив'язуємо. Повітряна петля, над стовпчиком прив'язуємо. Повітряна петля. І так в'яжемо до кінця ряду.
кінці ряду, бачите, у нас тут останній ось стовпчик. Ми в нього робимо також стовпчик, повітряну петлю і повертаємо. Все так, як ми це робимо. Бачите, знову в перший стовпчик вставляємо гачок і в'яжемо стовпчик над стовпчиком, повітряну петлю над повітряною петлею. Ми в'яжемо 22 рядочки. Їх легко порахувати, тому що дуже видно, де у вас тут один, два, бачите, третій рядочок. І ось так в'яжемо всю нашу основу сумочки. Оскільки в мене є тільки один моточок такого оливкового кольору, мені доведеться зробити сумочку трошки вужчою від цієї, яка в мене рожева. Тобто тут у нас, як я вже казала, 22 рядочки. Якщо ви, у вас є тільки один моток, тут я зробила 15 рядочків для цієї боковинки. І тепер нам потрібно зв'язати самі боковинки. Ми обрізаємо ниточку, трошки витягуємо хвостик, невеличкий, буквально пару сантиметрів. Обрізаємо ниточку і будемо в'язати боковинки. Так, дивіться, в цій сумочці, оскільки вона велика, боковинки у нас також широкі. У нас тут набрано 26 повітряних петель і зв'язано 13 стовпчиків разом із повітряними петлями. Вводимо гачок у другу петлю і робимо стовпчик без накиду. І таким чином робимо повітряну петлю, петлю пропускаємо, в наступну знову вводимо гачок і в'яжемо стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, петлю пропускаємо, в наступну вводимо гачок і прив'язуємо. І так в'яжемо до кінця рядочку. У нас повинно бути 13 стовпчиків. Дов'язали до кінця ряду, перерахували. Бачите, рахуємо не по верхній косичці, а по ось цим стовпчикам. Дивіться, ось вони 1, 2, 3, такі галочки, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. В кінці рядочку робимо повітряну петлю, повертаємо. І починаючи з першої петлі, в'яжемо другий рядочок. Повітряна петля, знову стовпчик над стовпчиком, в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля над стовпчиком, стовпчик без накиду, повітряна петля. Так, поворотними рядочками в'яжемо 4 або 6 рядочків, в залежності від того, якого розміру сумочку ви робите. І зв'язано 6 рядочків боковинки, 6 поворотних рядочків. В маленькій версії я її зроблю більш глибокою, але більш вузькою. Для цього я наберу 30 повітряних петель і зроблю 4 ряди замість 6. Тобто, якщо ви в'яжете з двох мотків, да, якщо у вас більше 100 метрів пряжі або шнурочка, ви набираєте 26 повітряних петель. Якщо у вас є один моток, ви обмежені одним моточком, ви набираєте 30 повітряних петель, тобто більше, але робите менше рядів в ширину. Я набрала 30 повітряних петель і в'яжу 15 стовпчиків
разом з повітряною петлею до кінця ряду. Так, тобто я в'яжу стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля. Якщо ви в'яжете з двох мотків, ви набираєте 26 повітряних петель і в'яжете 13 стовпчиків до кінця ряду. Ми перев'язали 4 або 6, в якому ви випадку в'яжете рядочки в боковинки. Робимо останній стовпчик і витягуємо нитку десь сантиметрів 40-50, так десь. Обрізаю я хвостик і решту витягую, а це залишаю. Будемо вшивати основу сумки і боковинку. Але перед цим нам потрібно сховати хвостики. Якщо у вас є нитки потрібного кольору, які підходять до шнурочка, ви можете просто сховати ось так, протягти поміж стовпчиків і сховати ниточку. Якщо у вас немає таких ниток потрібного кольору, як у мене, значить, спочатку вам потрібно обрати сторону, на яку ви будете пришивати боковинки. Тобто, яка це буде сторона лицьова, ось ця чи та, ну, яка вам чисто візуально більше подобається, тому що, ну, бачите, в готовій сумочці воно не дуже видно, на яку сторону ви її пришили, ту боковинку. Тому, яка вам більше подобається, то і обирайте. Тепер трошечки протягуємо хвостик. Так. Ховаємо його трошечки. Ну, це виходить у мене виворітна сторона, тобто внутрішня. Ховаємо хвостик. Так. І я розпускаю ниточку з шнура. Зі шнура. Розпускаю ниточку. Отак, от бачите, вона трошечки розпустилась. Цього вистачить, щоб пришити зараз. Вдягаємо цю нитку в голку, яку ви розпустили. Вдягнули. І цією ж ниткою ми підшиваємо шнур до сумочки. Можна цього не робити, ви можете просто сховати хвостики і, ну, вони будуть триматися. Але якщо ви хочете, прям, щоб воно було все дуже надійно, не розпустилося і нічого не вилізло, я рекомендую все ж таки підшивати хвостики шнурочка до внутрішньої частинки сумочки, особливо якщо ви не будете потім робити підкладочку, і воно так і залишиться в'язаним всередині. Ось цей спосіб дуже зручний, тому що не буде видно, де ви ті хвостики поховали. Так. Зав'язуємо вузлик і так само з іншої сторони робимо з хвостиком. Тепер, коли ми сховали всі хвостики, можемо пришивати боковинки. Беремо голку пластикову або металеву для зшивання в'язаних деталей, протягаємо хвостик, який ми лишили з боковинки, в цю голку.
До речі, боковинки нам треба зробити дві, зв'язати дві. І в обидвох зробити такі хвостики. Якщо у вас є маркери для в'язання, це круто, тому що в мене їх немає. І нам потрібно зараз буде відмітити, де у нас буде пришиватися ця боковинка. Дивіться, ми відмічаємо верх. Тут хвостики також можна сховати. І підшити на боковиночках. Не треба. Просто сховайте їх ось сюди, бо це буде не зушка. Це буде знизу, ось так. Так. Дивіться. Одразу можна цей хвостик протягти в краєчок основи сумки. Ось так. Так. Тепер. Або одягаєте маркер, або відрізочок якоїсь нитки і кріпите другу частину нашої боковинки, бачите, до основи сумки. Так. Ось так. Так, тут є і тут є. І тепер нам потрібно вирахувати, скільки у нас стовпчиків, скільки у нас косичок іде на боковинці і скільки на сумці, щоб ми визначилися, де у нас перехід на денце сумки. Зрозуміли? Ось тут, скільки у нас стовпчиків до цього переходику. Дивіться. Так, рахуємо. Можна одразу або два, бачите, ось так от рахувати косички. Один, бачите, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто їх можна не рахувати, а ось так от один до одного прикласти. І ми відмітимо, де у нас буде перехід. Так. Так, ось, два, три, ось він, ось цей куточок. Так, так, просто струмили гачок і або маркером, або ниточкою нам потрібно відмітити цей момент. Так, і з іншої сторони. Так само. Дивіться. Прикладаємо косичку і дивимося, де у нас 4, 5, 7, 9. Ось тут у нас перехід. Вставляємо гачок сюди і ось сюди. Ось так, закріпили боковинку. І тепер можемо починати її пришивати. Дивіться, в нас вже встромлена голка в основу сумки. Бачите, ми через одну косичку вставляємо голку. Бачите, ось це перша косичка, ось друга. В третю косичку вставляємо голку. І в третю косичку на боковинці також вставляємо голку. Ось так. Так. Тепер в цю ж третю косичку на основі сумки повертаємо голку сюди ж. Тобто у нас виходить один сюди ниточка йде, а на боковинці ось так вона йде вертикально. Тут вона йде
Якщо так дивитись, то навпаки, вона йде так вертикально, так горизонтально. Бачите? Тепер косичку пропускаємо, в наступну знову вставляємо гулку. На боковинці також пропускаємо і через одну вставляємо гулку. І тепер знову вставляємо гулку. Я нібито обгортаю цю косичку на боковинці. Ось так. І повертаємо її. Знову пропустили. І прошили сюди, на боковинку. Тут вернули назад. Чого я пропускаю по одній косичці? Тому що вони дуже їх багато. Ну, у нас виходить косичок в два рази більше, ніж стовпчиків. І дуже багато ниточки піде на перешивання, якщо в кожну косичку. І багато ниточки, багато часу піде вставляти гульку. Тому я так через один його пришиваю. Воно все одно буде гарно триматися, але займе набагато менше часу і піде набагато менше ниточки. І так донизу пришиваємо. Може так вийти, що вам не вистачить ниточки, яку ви залишили. Тоді прийдеться взяти нову ще одну. Доходимо вже до переходу з боковини на денце сумочки. Так. Тут ми робимо останній раз прошиваємо. Останній шовчик, так, і тепер знімаємо. Я тут погано закріпила. Маркер погано в мене злетів. Зараз я його перехоплю гачком. Відміточку, де в нас буде перехід далі. Так. Дивіться, як воно вийшло. Симпатично. Якраз нічого не видно. Тепер знімаємо тут маркер, ми дійшли вже до низу, і тут продовжуємо прошивати низ нашої боковинки, і це буде низом нашої сумки. Також пропускаємо тут одну косичку, так, а тут вставляємо у краєчок боковинки, тому що в нас тут косичок більше, ніж тут стовпчиків буде. Так. Знову через одну. І тут дивимося, як воно візуально, яка петля найближче тут візуально до вашої голки. Так. Ну, тепер тут я знову пропускаю косичку. І ми дійшли майже знову до поворота. Зараз я пришью собі нову ниточку. Так, як я вам показувала, вийму тут ниточку і пришью нову, бо мені трошки не вистачило. Так, я пришила ниточку, ну, тобто шнурочок, бачите. І тепер можна продовжувати зшивати боковинку з основою сумочки. Так, роблю
останні шовчики на динці і переходжу зараз на боковину знову. Так, тут мені треба не заплутатися. Так, ось це сюди я роблю. Вставляю голочку там, де в нас маркером відмічен перехід. Сам маркер можна вже знімати. Так, і ось тут мені ще треба сховати цей хвостик всерединку. Так. Все, і можна протягувати голочку. Так. Повертаю голку сюди. І знову через одну косичку роблю. Бачите? Так, це в нас було так. Ось через одну косичку. Так. Назад повернули. Через одну косичку. Ось так. Назад голку повернули. І так до самого верху. Ми дійшли до верха. Бачите, зробили останній стовпчик, останній шовчик. І ховаємо хвостик. Я його просто заховаю всередині сумки. Так. Обріжу ниточку. О. Протягну трошки гачком всередину цей хвостик. Можна зробити навіть вузлик. Так. І щоб не пришивати, і знову протягну поміж стовпчиками трошечки всередину. І все. І обріжу залишок ниточки. Так само пришиваємо другу боковинку. Також відмічаємо маркерами. І пришиваємо таким шовчиком, як перша боковиночка. Ми пришили обидві боковинки до сумочки, і тепер нам потрібно зробити тільки ручки. Ось такі ручечки. Одну я вже зробила, другу зараз я вам покажу, як це зробити. Значить, в маленькій сумочці в мене 26 рядочків ручки буде, у великій в мене 28 рядочків ручки. Беремо гачок, ниточку, яка залишилася, і набираємо 4 повітряні петлі. Тут уже в'яжіть, будь ласка, вільно, не затягуючи ниточку, тому що вам буде важко потім цю ручку зшити. Так. Трошечки розтягнули петлю. 1, 2, 3, 4. Набрали 4 повітряні петлі, вставляємо гачок у третю петлю, тобто не в другу, як ми зазвичай робимо, а в третю. Так. І в'яжемо стовпчик без накиду. І в наступну петлю також в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, повернули в'язання. Першу петлю пропускаємо, у другу вставляємо гачок, в'яжемо стовпчик без накиду. І в наступну ось тут от петлю, бачите, зараз поближче покажу, ось вставляємо гачок і в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, повернули. Першу пропускаємо, у другу стовпчик без накиду.
І втретє, стовпчик без накиду. Повітряна петля. Повернули. І такими поворотними рядами, по два стовпчики в рядочку у нас всього, ми в'яжемо 26 рядочків. Їх зручно рахувати по два рядочки. Зараз я трошки прив'яжу і покажу, як воно рахується. Так, дивіться, ось два рядочки, секція, ось два і ось два. Тобто у нас вже прив'язано 6 рядочків. Прив'язали 26 рядочків, перерахуємо їх. Дивіться, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 20, 2, 4, 6. Витягуємо ниточку, довгий хвостик нам потрібно залишити, десь 1 метр. Бо ним ми будемо зшивати саму ручку і потім її ще пришивати до сумки. Так, вдягаємо в голку нашу. Так, нам потрібно ось так вздовж зшити нашу ручку. Дивіться, завжди з однієї сторони буде одна перетинка, одна напівпетля, а з другої буде косичка, де ми будемо чіпляти голку за зовнішню напівпетлю з цієї косички. Тут буде навпаки, ось тут одна напівпетля, ось тут косичка, ось тут будемо чіпляти голочку. Зараз я вам покажу наглядно. Значить, перший рядочок, який ми зшиваємо, в нас тут вже вийшла ниточка, і сюди за перетинку чіпляємо голочку і продягаємо ниточку. Тепер, дивіться, ось тут у нас одна перетинка, бачите? А тут у нас косичка. Ми чіпляємо голку за зовнішню напівпетлю цієї косички. Ось так. І протягуємо ниточку і затягуємо гарненько. Тепер повертаємо ниточку знову сюди, вниз. Тут у нас, бачите, косичка. Ми беремо зовнішню напівпетлю, а тут перетинка одна. І знову протягуємо голочку. Ось так. Тепер знову тут перетинка, тут косичка за зовнішню напівпетлю. Ось так. І так ряд за рядом ми зшиваємо вздовж нашу ручку. Хвостик не обрізаємо. Ним ми будемо пришивати ручку до сумки. Дійшли майже до кінця зшивання. Нам потрібно сховати хвостик, який у нас тут вузлик. З вузлика виходить всередину ручки. Бачите, я його тут протягую прямо всередину. І коли я прошию ручку, його не буде вже видно. Ось так. Так, це ми за цей. Тепер ось тут чіпляємо. Угу. Так, ну і все, тут достатньо. А щоб ручка вирівнялася, можна її відпарити праскою, але через бавовну, ну, якось через хустинку, щоб люрекс не згорів під праскою. Так, або вирівняти просто ось так вручну.
а вона не буде крутитися, коли ви її вже пришиєте до сумки. Ось така в нас підковка, ручка вийшла, і зараз ми її будемо пришивати. Можна собі намітити булавками, щоб знати, де ви її будете пришивати. Дивіться, ось так я беру. Прикладаємо ручку. В цій великій сумочці, бачите, вона в мене йде. А якщо дивитися так прямо, тут половинка двох рядів, да? Тобто одна секція, друга, третя, і аж десь на четверту вона заходить. Трошечки по діагоналі між четвертою і третьою секціями я її тут пришила. І так само з цієї сторони. В маленькій сумочці. В маленькій сумочці я зроблю таким чином, щоб... Так, скільки у нас тут рядів? Зачекайте. Тут у нас половинка, а тут повні секції, бо у нас 15 рядочків. Десь ось так нам потрібно її. Можна візуально подивитися, щоб воно було рівнесенько. Можна її рівно, бачите, ось так пришити. Можна, щоб трошки загиналися всередину кінчики ручки. Ось так. З цієї сторони. Чіпляємо булавками. І з іншої. Один. І два. Так, подивилися візуально, щоб вона була рівна. Нібито все добре. І тепер можна пришивати. Пришиваємо ми її наскрізь, просто робимо декілька шовчиків на всередину і назовні. Так, цю булавочку вже можна знімати. Зробили стібок і витягнули всередині сумки. Так, тут треба ще дивитися, щоб воно не зачепило десь шнур посередині, бо воно потім не витягається. Так. Так, і ось так. Витягнули тепер. Робимо стібок назовні сумки, зсередини, так, і нам потрібно знайти тут десь хід, щоб приткнути ручку. Можна десь збоку, можна всередині, поміж стовпчиками знаходимо і протягаємо вулочку. Так, тепер знову сюди, всередину. Ось так. Трьох-чотирьох стібків достатньо для того, щоб вона вже добре трималася, бо за ручку ви її, в принципі, носити не будете. Вона чисто для декору у нас іде. Так.
І тепер можна не обрізати цю ниточку, а протягнути її поміж стовпчиків на цю сторону і цією ж ниточкою пришити ручку з іншої сторони. Дивіться, як я роблю. Просто поміж стовпчиків протягую голочку. Кололася вже булавкою, звичайно. Так. Далі знову поміж стовпчиків протягую, протягую. Так, я поки зніму булавку, бо я без травми не обійдуся. Ось так, і ще трошечки нам залишилося пройти до цієї сторони. Все. Так. І ось тут починаємо пришивати ручечку. Дивимося, де вона в нас візуально буде. Від краєчку до ручки. Коли ми пришили ручки, нам залишилося тільки зробити або ланцюжок для сумки. Можна робити такий економ-варіант, просто кільце, просто карабін. Можна з кільце карабін, можна люверси навіть піти поставити там в ремонт одягу, такі дірочки, ну, щоб у вас не псувався шнурок. Можна пришити на півкільце і за нього вже вдягти ланцюжочок. А можна взагалі, якщо у вас залишилося ще трошечки шнура, просто зробити в'язаний ланцюжок. Можна його зробити просто з тоненький такий, з ланцюжка повітряних петель, а можна зробити візерунком гусениця. Ну, дивіться, як вам більше подобається. Якщо гусеницю, то ми набираємо 3 повітряні петлі. Вставляємо гачок в першу петлю від початку і робимо стовпчик без накиду, без повітряної петлі. Повертаємо, вставляємо гачок зверху вниз за крайню на пів петлю, захватуємо ниточку, витягуємо і прив'язуємо. Ось так, 2 петлі разом. Знову повертаємо, чіпляємо тепер 2 на пів петлі, бачите, зверху вниз, ось так. Витягуємо ниточку і прив'язуємо. Так, поворотними рядами робимо ланцюжок такий. Але, як на мене, він товстенький сюди, тому я собі зроблю ланцюжок просто з повітряних петель, щоб воно органічно виглядало з нашою сумочкою. Або просто поставити, або можна шкіряний, навіть шкіряну шлейку зробити. Ну, що у вас є під рукою потрібного кольору, можна організувати. Ось так. Я зробила ланцюжок десь 1,20 м, і я його хочу, знаєте, як закріпити? Ось тут зробити просто вузлики такі, ось так. Так. Ну, якось ось тут саме зробити вузликом, щоб воно було так неакуратно. Да, ось так. З цієї сторони і з цієї, але зараз хвостик коротенький хвостик зробити, ось так.
І грубий вузлик такий. А потім, як набридне, можна поміняти на ланцюжок, наприклад. О. І з іншої сторони, тільки дивіться, щоб у вас не перекручувався сильно ланцюжок. Так. Ось так, витягуємо тут. І також зав'язуємо вузликом. Наші міні-сумочки готові, дівчатка. Я сподіваюся, що у вас сумочки вийшли навіть кращі за мої. Обов'язково діліться своїми роботами в інстаграмі, відмічайте мою сторінку I Love Create School. До нових зустрічей! Всім бувайте!